питання голови автодоріг. Міський голова просив вже почати роботи з холодним асфальтом. Є у нас проспект Центральний, є багато ям, які такі, знаєте, вони невеликі, але якщо вечором їдеш, то можна отримати масу неприємностей. Він каже, що поки зараз сухо, що ви сьогодні запросили пресу, показательно зробили пару ям холодним асфальтом. Можливо це чи ні? Так. Тоді сьогодні наскільки ви запрошуєте, щоб преса зараз приїхала? Давайте на вторую половину дня. На вторую половину дня. Виберіть пару гарних ям, зробіть і подивимося, які результати. І тоді буде чітко виконано доручення міського голови.